Привіт, друзі, сьогодні я вам розповім новини, які відбувалися в Польщі протягом останнього тижня. Ну що ж, поїхали. А перед тим, друзі, як ми розпочнемо, хотів би вас. Поінформувати, що в цю неділю, 13 вересня, о 11-й годині на території Польщі та 12 годині на території України я буду проводити пряму трансляцію, де зможу в прямому ефірі відповісти на ваші запитання. Тому я залишу для вас в описі до цього відео посилання на цю трансляцію. Ви можете собі поставити нагадування, і завтра побачимось на прямій трансляції. Ну що ж, друзі, а тепер переходимо до новин. В мене є дві для вас новини. Одна не дуже приємна і одна приємна. Розпочну я із не дуже приємної. В Польщі планують підвищити податок на нерухомість. Тобто, якщо ви знімаєте квартиру, або ж будинок, або ж гараж, або ж знімаєте в оренду земельну ділянку, то для вас трошки піднесеться або не за місяць. Коли це буде, поки що невідомо. Але це точно буде. Посилання на офіційну інформацію я залишу в описі під цим відео. Також, друзі, друга новина, чим вона приємна саме для заробітчан. Ви знаєте, що в Польщі існує декілька трудових договорів, а саме: умова о праці, умова злицення. І умова одягу. Ну, можливо, є ще інші умови, я їх називати не буду. Якщо ви працюєте на умові праці, то ви отримуєте всі привілегії, які тільки може отримати працівник на території Польщі. І в майбутньому, можливо, якщо ви відпрацюєте потрібний термін, ви отримаєте пенсію. Умова зліцення. що вона означає? Ви так само працюєте офіційно, але працедавець не повністю платить за вас всі внески і всі податки. І в майбутньому. Ви не дістаєте стажу, якщо ви працюєте по цій умові, а тільки доплату, там, наприклад, до пенсії, якщо ви заслужите цю пенсію і відпрацюєте стільки часу, скільки говорить закон. Ну і умова джіо вона взагалі ні до чого не відноситься. Там ви працюєте і тільки. Що друзі хочуть впровадити Рада міністрів Польщі? Вони хочуть зробити так, щоб кожен працедавець, який працевлаштовує на умові злеценія, був зобов'язаний заплатити ті ж самі внески і складки або ж податки за працівника, як і на умові опраці. Тобто, що це означає? Для працедавців це не дуже приємна новина. Але для працівників це дуже великий плюс, адже всі складки, які вони будуть платити, працедавці будуть вам рахуватися до пенсії. І недавно я вам говорив, що зніму відео про пенсію. Для українців, для заробітчан, які проживають на території Польщі або ж проживають на території України і працювали на території Польщі, і як це все відбувається, скільки потрібно відпрацювати, і коли можна вийти на пенсії. Ось друзі, я це все вивчаю, і напевно на наступному тижні я зроблю про це відео. Тому, друзі, це дуже корисна новина, і на неї я також залишу посилання в описі до цього відео. Ви зможете самостійно ознайомитися. Ну і не забувайте, друзі, ділитися своїми історіями. Відносно перебування на території Польщі, перетину кордону, якщо ви їдете до Польщі чи України, так само як ви проходили самоізоляцію, скільки вона у вас тривала в Україні чи Польщі, якщо ви, звичайно, в Україні проходили. Ну і інші нюанси. Щодо роботи на території Польщі. Ну і за це ми будемо дуже вам вдячні, тому що цим друзі, ми допомагаємо один одному, коли ділимося своїми історіями. Ну а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.